Переважна більшість олімпійців вже обживає місце майбутніх стартів, перебуваючи в Лондоні. А от Миколі Лабовському сьогодні вдалося на шляху з Кавказу до Англії заскочити в рідні Чернівці. Звідки такий загар? Де готувалися? Загар во время тренировочного процесса на Кавказе тренировался и готовился ближе до Олимпийских игр. Ну, конечно, мы и готовился и раньше, но это впритык до Олимпийских игр. Під палючим сонцем. Да, кстати, доводиться. Да, приходилось, конечно, не сладко, но готовили. Перебування нашого олімпійця в Чернівцях спричинило зустріч спортивних журналістів краю з тими спеціалістами, які причетні до олімпійських буковинських здобутків. Адже вже сама участь наших спортсменів в Олімпіаді є високим досягненням. Хоча всім нам хочеться завоювання ними конкретних здобутків вже під час самих змагань. А от їхні наставники від точних прогнозів утримуються. Кожен має показати на те, що він готовий. А яке це буде місце, важко ворожити наперед. Тому що дехто каже, що там світить. Побачите, після Олімпіади світило тільки 3 медалістам. Всім решту не світило, могли не їхати. Тому на той Олімпійський чемпіонати світу і Європи люди з'їхають з усього світу. Це спортивне свято. Потрібно віддати належне тим фахівцям та спортивним організаціям, які, незважаючи на відсутність належних умов для підготовки, зуміли виховати наші олімпійські надії. Сьогодні дуже приємно, що все ж таки легка атлетика представляє, наша Буковина представлена на Олимпийских играх 2 легкоатлетами. Это вид спорта, который, по-моему, на нашей территории имеет самые худшие условия для работы. Как они выросли, удивительно. Школу Новоселицької легкої атлетики в Олімпійському Лондоні буде представляти Наталя Лупу. Наталка пришла в группу Владимира Васильевича Степанова, будучи еще где-то в 6 классе, чуть-чуть ходила на дзюдо. Ну, это как бы участь всех спортсменов. Они пробуют несколько видов спорта, но останавливаются там, где им более комфортно, или тренер подходит чисто и так далее. И все время мы за ней как бы следили, старались помочь. Першочергові ж олімпійські надії ми покладаємо на вихованців однієї із найсильніших в Україні – Буковинської школи стрільби з лука, яку в Лондоні будуть представляти досвідчена Тетяна Дорохова та швидко прогресуюча юна Лідія Січенікова. На международных аренах очень высокие результаты, в том числе и на мировых, и имела, в общем-то, спарринги с очень серьезными спортсменами, в том числе и кореянками, которые являются лучшими в мире, и имела уже на своем активе победу над ними. Но что могу сказать, что очень важно везение, очень важно, как спортсмен проснется в это утро, с каким настроем, как получится ввести себя в борьбу. Тут прогнозировать очень сложно, хотя Лида очень хорошо готова. У підготовці буковинських олімпійців, звичайно ж, потрібно відзначити спортклуб «Гешко», який взагалі опікується розвитком спорту в нашому краї і конкретно підтримує всіх наших олімпійців. А я хочу розказати декілька слів про наш спортклуб. Офіційно неофіційно ми працювали з 2005 року, а офіційно ми почали працювати зареєстровано з 2007 року. Крім проведення різноманітних заходів і роботи зі створення спільно з кіцманською владою та з владою спортивного інтернату в місті Кіцмані, за підтримки, можна сказати, підтримки цієї ініціативи, це депутата Чернівецької міської ради Чинуша Валерія Миколайовича, цей проєкт, вдається, вцілюється. І він працює і зараз, і надалі. Наталку Лупу Валерій Миколайович підтримує з 2006 року. З цього року також стали стипендіантами і наступні члени нашого клубу – це Лідія Січенікова і Микола Лабовський. А Дорохова, до речі, і раніше також підтримувалася нашим спортклубом. Сергій Батюк, Максим Шварцман, теми дня, ТВА.